На урочистому відкритті зібралася чимало народу, адже це дійсно видатна подія у житті міста. У своєму виступі Віктор Остапчук розповів, що Ізюм – прикордонна станція з Донецькою залізницею, і тому Ізюмський вокзал просто повинен бути красивим та відповідати сучасним стандартам, при цьому зберігаючи історичний архітектурний вигляд, адже вокзал побудований у 1950 році. Під час реконструкції використовувалися найсучасніші технології, зокрема системи, що збережуть витрати на тепло. До того оновлений вокзальний комплекс надав ізюмчанам 14 робочих місць. Ми постарались, щоб це був сьогодні самий сучасний, інтересний, ну, нормальний вокзал, який відповідає 21 веку. Я благодарю всіх своїх колег, строителів, путейців, енергетиків, связистів, причому, ви бачите, повністю реконструєні всі платформи. Проведена модернизация путевого хозяйства. Так? Поэтому не только красота наведена, но и увеличена значительно безопасность движения. Поэтому я и благодарю всех своих коллег, которые участвовали вот в этом мероприятии. Міський голова Олександр Башков та голова райдержадміністрації Валерій Білокудря щиро дякували Віктору Миколайовичу за такий значний подарунок нашому місту. І ось настала довгоочікувана мить – перерізання стрічки і перші кроки до приміщення вокзалу. Подиву ізюмчан та гостям не було меж, адже виконано повне перепланування. Для зручності пасажирів оснащено два зали очікування. Один з них – VIP-зал підвищеної комфортабельності і зручними меблями. Окреме приміщення створено для людей з обмеженими фізичними можливостями. У нас сьогодні відкрився вокзал і також відкрилися нові зали ожидання. Платний зал ожидання, от ви зараз тут знаходитеся, він буде стоїти 5 гривень за час чоловіка. Також тут на цьому блоці є дитяча кімната, кімната матері і дитини. В ній можна поігратися, відпочити, в ній знаходиться холодильник, чайник, мікроволновка, туалет, душ. Є кімната для інвалідів, вона безплатна. Для дітей кімната стоїть 5 гривень з мамочки, а діти безплатно. Да, за час. У нас гостиничный номер один, в нем находится два спальных места, тоже находится душ-бойлер, отдельно туалет, холодильник, телевизор, чайник, микроволновка. Люди могут отдохнуть с дороги. Під час екскурсії до кімнати матері та дитини малюків вже звідти було не забрати. Впечатлення просто великолепне, тому що тут з'явилася можливість, по крайней мере, мамам з дітками оставатися, і це длительне, утомительне время ожидания поезда, электрички, там можна свободно проводити, а время пролетает незаметно, дети, естественно, заняты, детей отсюда не вытащишь, тут вопрос уже во втором, чтобы не опоздать уже после этой комнаты на электричку или на поезд, только следить за временем самим мамам, потому что время пролетает моментально. Вот у меня дочка, пожалуйста, сама играется, я сама не могу вытащить ее отсюда, задержалась, нужно дольше всех. Так что огромное спасибо, конечно, дороге за то, что она таки постаралась и сделала нам такой вокзал, такой подарок, и что нам всем, в том числе, в первую очередь, мамам. Окрім цього, залізничники встановили 5 інформаційних табло для сповіщання пасажирів про наближення поїздів. Ізюмчани, крокуючи приміщення вокзалу та озираючись навколо, із захопленням ділилися своїми враженнями. Такое впечатление. В 48-м году я поступила проводником пригородных поездов. Потом ездила я на Артемовск, Москва, Москва, Минводы, из Минвод Артемовск. Таких вокзалов не было. Я ще такого не бачила, як сейчас. Очень приятно смотреть на такое прекрасное помещение. Спасибо Остапчуку, что такий вокзал сделав красивый и удобный для всех пассажиров. Впечатление у меня просто грандиозное впечатление. У меня еще и дедушка, и дядя работали на этом вокзале в свое время. Я помню, в 70-е годы тот капитальный ремонт, который был когда-то. И сейчас, слава Богу, дай Бог, пусть он хранит и начальника нашей станции, и товарища Остапчука. Ну, буквально всех-всех, и огромное-огромное спасибо. Просто чисто человеческое. На ізюмчан чекає ще одна визначна подія. Через станцію Ізюм курсуватиме новий швидкісний міжрегіональний поїзд «Шкода». На ньому можна буде за короткий час доїхати до Донецька, Куп'янська чи Харкова. Поїзд комфортабельний, двоповерховий та має 6 вагонів. Ізюмчани мали змогу побачити його зсередини. Очень красиво, спасибо всем большое. Красиво. И вагоны, все приятно, все хорошо. Теперь красивая электричка у нас такая. Ему сказали, что походу она будет одна.
Ну, спасибо и заодно. Да. Вокзал красивый, мы все рады, счастливы. Я еще в Изюме не видела. Это впервые. Я живу более 30 лет в Изюме. Это Эврика. Спасибо. Спасибо Остапчуку Виктору Николаевичу. Спасибо всем, хто це організував, хто працював. Під час спілкування з журналістами начальник Південної залізниці, герой України Віктор Остапчук на питання, чи відновить свій маршрут через станцію Ізюм поїзд Луганськ-Київ, повідомив, що він особисто звертався до керівництва галузі з проханням, щоб цей потяг курсував через Ізюм. В Укрзалізниці пообіцяли задовольнити прохання. Після 10-го числа буде зупинюватися тут поїзд. Луганськ-Київ буде мати їх два поїзди, один буде ходити через Ізюм. Окрім оновленого вокзалу та нового міжрегіонального потяга підвищеної комфортності, відбулися зміни і у розкладі руху електропоїздів, згідно з яким ізюмчанам буде набагато зручніше добиратися як до Харкова, так і до Красного Лиману. Тож тепер наше місто може похвалитися найкрасивішим та найсучаснішим вокзалом, який вважатимуть візитною карткою та обличчям Ізюмщини.